Добрий вечір. Ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я і ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії політичний експерт Олексій Мустафін. Вітаю вас. Та експерт у галузі оборонно-промислового сектору Віталій Оленський. Вітаю вас. НАБУ оголосили підозру екс-першому заступнику секретаря РНБО Олегу Гладковському. Суть – використання влади та службового становища всупереч інтересам служби з метою отримання неправомірної вигоди. Мова йде про ПАТ автомобільна компанія «Богдан Моторс», який Гладковський забезпечив включення до державного оборонного замовлення та подальшу закупівлю за державний рахунок вантажних автомобілів за завищеними цінами. Наслідок – збитки державі і у понад 10,5 мільйонів гривень. Також виявилось, що Гладковський не задекларував доходи дружини від здачі в оренду елітної нерухомості в центрі столиці. 54 тисячі доларів за 2016 рік, 63 за 2017 рік та 47,5 тисяч доларів за 2018 рік. Гладковському загрожує срок від 5 до 8 років позбавлення волі та штраф. Нагадую, Олега Гладковського детективи НАБУ затримали вчора поблизу аеропорту Бориспіль. Звідти він намагався вилетіти до Брюсселя на міжнародну виставку автобусної техніки. А нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефони ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Пане Олексій, все ж таки, яким чином ви можете прокоментувати затримання Гладковського? Чи є це тими самими посадками, які обіцяв Зеленський у своїй передвиборчій кампанії? Ну, враховуючи те, що, власне, справа Гладковського, старшого і молодшого, а також людей, які були близькі до них, була чи не топ-темою останніх місяців кампанії, то, безумовно, залишати без відповіді цю справу було неможливо. І так, мені здається, що затягнули з розслідуванням цієї справи чи там з звинуваченнями надовго, на кілька місяців. Тому що чекали, в принципі, це одразу після перемоги Зеленського на виборах, чи принаймні одразу після зміни генерального прокурора. Ну, відбулося зараз. Очевидно, що це також є елементом певної піар-кампанії, тому що ми бачимо, що виникає все більше і більше питань до цієї нової влади. І для того, щоб продемонструвати, що вона виконує хоча б частину тих, не скажу обіцянок, тому що вона йшла під гаслами не обіцянок, не пробачень. Але принаймні очікування. Бачили навіть зараз дуже, я так розумів, багатьох. Тому що ми не бачимо, як підписуються підозри команді Порошенка там, і по корупційним складовим, тому ж Пашинському. Гладковський, так, Гладковський є не просто людиною з оточення президента, а є давнім бізнес-партнером президента до того, як той пішов навіть у політику. Тому, безумовно, це певною мірою піар-компенсація за ті речі, які відбуваються не дуже популярні. Це і питання землі, і питання не зниження тарифів і всього іншого. Треба чимось компенсувати. От компенсують такими справами. Але давайте будемо все ж таки відвертими. Ми розуміємо, якщо немає насильницького складу злочину, то суд зобов'язаний зазначити суму залога. І він, по суті, не піде до тюрми, а він піде на домашній арешт. І арешт і справа ця буде тривати там десятиліттями може тривати. Може, скільки завгодно, але питання в тому, що в суспільній думці, в громадській думці було б запитання, якщо б взагалі нічого не відбувалося, ніяких звинувачень чи підозр не пред'являлося Гладковському. Тому, безумовно, якщо йти, скажімо так, юридичним шляхом і дотримуватися процедури, то це може затягнутися навіть не одне десятиліття. З іншого боку, кажуть про те, що було багато запитань. Але він просто десятиліття, він буде на свободі, то спокійно перетинати кордон України. Принаймні, він може не залишати країну, враховуючи, що його затримали саме при спробі залишити країну. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачили, багато було питань, коли затримали Пашинського,
чому його затримали не за там корупційні якісь справи, а саме тож за корупцію в Укроборонпромі. Так, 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 так. А за нібито побутовим епізодом. Але з іншого боку, саме за цим побутовим епізодом його можна утримувати під вартою, і жодна застава не змусить його випустити. Тому знову-таки тут елементи юридичні використовуються для того, щоб забезпечити піар-кампанію, з моєї точки зору. Дякую, пане. Як ви прокоментуєте, все ж таки, пане Сергію, з вашої точки зору? Пане, так, Віталію, як ви прокоментуєте з вашої точки зору, яким чином все ж таки тільки у ці звинувачення от, по суті, озвучили пану Гладковському Свинарчуку? Ну, розумієте, якщо... Але ж ми розуміємо, що це далеко не всі ці корупційні злочини, які, можливо, йому от, можуть йому застосувати. Останній рік оборонпром постійно в такому резонансі, що якщо там копнути поглибше, то там, як кажуть, нігде п'ятна ставить. Тобто, ну, по суті, скоріше всього, це пройшло за того, що є ще Турчинов. До нього якось підібратись треба. До нього якось забули. Ні, я думаю, що якраз, от, якраз детективи НАБУ будуть виходити на цю всю лазейку. Ну, те, що було в цьому оборонпромі, ці всі такі, знаєш, кричущі дії, то це, скоріше всього, буде виходити на Турчинова і на всю. Пашинського чому затримали? Ну, якщо вони кричать, що це політичне, ну, так вибачте, постріляти людину і казати, що це політичне, ви за що мене взяли, ну, це ж, ну, вибачте, це ідіотизм. Угу. Ну, як це так? А якщо взяти, ну, по Гладковському, так там же ж навіть Білус Інфо дуже гарно розказав. Все, що, як до чого. І всі кричать, що це політично. Після цього, через два дні, син Гладко через два, через, там, через пару днів в Інстаграм виставляє нову Феррарі, що все добре. Ну, Феррарі, ну, за які кошти? І оборонпром взагалі така цікава структура, що якщо взяти, там порядка 130 в них підприємств, на які виділяється, ну, там, порядка 100 мільярдів, да, на оборонку в цьому році виділили. Як вони, рекордний бюджет. Да, як вони розподіляються? Із них, що всі відомо, вони беруть гроші, всім відомо, що 60% підприємства нерентабельні, але на них виділяються кошти. Але вони далі нерентабельні, тобто деякі заводи взагалі, ну, в кричущому стані, вони розвалюються, розкрадаються, розпилюються, але на них, якось, на них кошти виділяються. Але вони якусь продукцію випускають? Деякі ні. Ну, тобто, кошти виділяються, продукції немає. Ну, так і заводу, можна сказати, нема. Ну, там руїни стоять, я можу деякі заводи показати, які просто-напросто руїни. Але на них, і саме цікаве, це концерт. Ці заводи мають платити концерну «Укроборонпром» внески. Внески постійно різні. Саме цікаве, що один завод має стикети заплатити, вони самі придумають. Ну, а якщо вони не працюють, як вони можуть платити? А «Укроборонпром» має забезпечити ці заводи, тобто роботою, замовленнями, але воно не забезпечується. Завод «Маяк» порізали на металолом. Напевно, будемо приватизувати. І ще дуже Буревісник, те ж саме, порізали, але кошти ж на це виділялись. Тобто є, якщо виділили бюджет, то є замовлення. Тобто вони розподіляли, наприклад, цьому заводу стики, але чомусь на Ленінську кузню йде дуже багато. А деякі заводи по два роки не платять зарплати, каже, у нас нема. Ну так вам ж кошти виділились. Ну, а «Оборонпром» він закривається, розказує, що це дуже таємнича структура, вона закрита. І це все під грифом цілком таємно не розподіляє. Ми не можемо казати, куди кошти пішли. Ну, хлоп, ну, я був в Маріуполі, я там півроку пробув, коли дивився. Та хлопці з бригади морпіхів збігли з автоматами 73-го року. Два рожка він вистрілює, і він розпадається. На нам розказують, що мова, бойова техніка, все заходить і все йде. Куди воно зайшло, як воно йде, як воно розподіляється, цього ніхто не знає. Тобто ми бачимо ситуацію, з ваших слів, що умовно там нам розказують, що п'ятий рік йде війна, але заводи, по суті, які можуть Це таємниця, це таємниця. Деякі роблять, вони щось роблять. Там метал і вивозять кудись. Ну, це, як це зрозуміти? Ну, просто я думаю, це кричуща ситуація. Я думаю, дуже цікаво, що ви озвучили цього приводу. Приїдете по деяким заводам, підприємам, Буревісник. Його нема. Маяк. Він порізаний. Хоча він заходить в концертний оборонпром. Йому виділяються кошти з бюджету? Ну, на оборонпром виділяється. Оборонпром має розподіляти між підприємствами.
Деякі заводи взагалі, наприклад, здається, авіаційний якийсь завод, він все обладнання передав в дочці, ну, це так називає фірмі, яка взяла це обладнання, його ж частна фірма. Почалось виробництво, каже, давайте це обладнання. Він каже, а ми не можемо, ви нам винні. Ми ж це обладнання використовували, ми вам не віддамо його. І коли навіть запит там громадської організації питали, каже, а поясніть там, що куди йде? Ну конкретно, наприклад, де патрони, хто патрони подає, хто там броню закуповує, хто... це тайна. Це таємниця. Тобто, якщо хоче хтось розібратися в цьому питанні, це цілком таємно. Аудит провести. Чому не проводять аудит? На нормальних підприємствах проводиться аудит. Ну, чому оборонпром не проводить аудит? Хоча обіцяють провести аудит. Обіцяють вже півроку. Але його не проводять. Чому не проводять аудит в Укроборонпромі? Ну, от, з вашої точки зору. Тобто, можливо, просто все ж таки, що вони можуть виявити ці кричущі факти корупції? Ну, безумовно. Власне, саме тому була вимога аудиту. Було рішення уряду Гройсмана ще виділити кошти, потім його відкликали, потім знову прийняли. Тобто, ціла епопея, яка, в принципі, нічим не закінчилася. Власне, одна з вимог була передвиборчих, в тому числі і нової команди, в тому, щоб провести аудит. Але, ну, або можна, звичайно, припустити, що руки не доходять, більше якісь інші справи, хоча які можуть бути... Стіна Яценюка, мабуть, будувати. Інші справи в країні, яка воює, з одного боку, з іншого боку, ну, очевидно, схеми чудові виявилися. Придатні для нових людей, так би мовити. Знаєте, спокуса дуже велика завжди, коли є можливість корупції. То... Ну, тобто тут треба зрозуміти і навіть підкреслити так тричі, то 5 років умовно війни, а в нас, по суті, я думаю, що наші глядачі теж думали, що кожен рік там є якийсь аудит, є якийсь там звітність з цього приводу. Тобто, а ми зараз дійшли до того, що за 5 років нічого такого не проводилось, і ми фактично знаходимося в такій ситуації, коли це все таємно, і була, ми просто нічого але, з цього приводу не можемо зробити. Ніхто нікому не показує. Внутрішня звітність. Якась внутрішня звітність була? Внутрішня звітність, ну, принаймні, навіть там, якщо були якісь схеми, очевидно, хтось перед кимось звітував, враховуючи давні стосунки між президентом і його бізнес-партнером Гладковським, очевидно, вони якимось чином щось вирішували. Але назовні це ніяким чином не виходило. Золотанінська кузня, вона працювала і дуже в неї було все добре, а ті розпалювалися на метал та його. Звичайно. І другий момент. Абромавичі призначили цим керівником спостережної ради, але він досі не отримав навіть допуску, який дається СБУ. Людина спостерігає за чимось. Але документів ми тобі не дамо. Навіщо вони тобі потрібні? Тому взагалі це нагадує якусь, знаєте, комедію. Якщо б наслідки цього не були трагічні, розумієте? Ну, а от з вашої точки зору, зараз нова команда, там вже Гладковського, ну, намагаються посадити. Ну, я просто не можу сприймати серйозно НАБУ, тому що за 5 років там умовно їх роботи ми бачимо якусь, ну, спортивну рибалку. Тобто нам беруть корупціонера, показують, що ми його взяли, проводять суд і відпускають. І все. Ну, ми ж пам'ятаємо Розенблата, ми ж пам'ятаємо там інших нардепів, яких показували. Мишковського, якого заарештовували прямо на засіданні уряду. Так, помпезно. Помпезно надягали ці кайданки, потім людина спокійно відновилася і ще й вимагала там якусь компенсацію собі. І, здається, видали компенсацію. Ну, тобто, ну, це... Але про це не писали в ЗМІ. Це спектакль. У нас взагалі країна зараз знаходиться в серіалі, так би мовити, «Слуга народу». Ну, очевидно, що це звучно, тому що це люди беруть попкорн і дивляться, що відбувається. Хоча, в принципі, це стосується їхнього життя. Ну, але ж люди на Донбасі, що з нашої сторони, що з непідконтрольної сторони, вони гинуть. І цей конфлікт якось не завершується. І ми просто зараз спостерігаємо таку кричущу корупцію, коли навіть ставлять провіряючих, яким просто не дають допуску, щоб вони не мали змоги просто проаналізувати документи. Ну, це... А хто в цьому винен взагалі? От з вашої точки зору, ну, хтось же повинен за це відповідати? Це міністр оборони чи, може, якийсь військовий прокурор?
От хто цим повинен займатися? Щоб питання ми в тому, могли, що, умовно, що... якийсь запит направити, чи направити наших журналістів, щоб запитали з цього приводу у тих людей, які повинні відповідати за це все. Коли був президентом Порошенко, він міг кивати, що в нього там не зовсім більшості немає в парламенті. Гройсман казав, що немає більшості в парламенті. Там якось передавати, перекидати один на одного відповідальність. Зараз ситуація абсолютно прозора. Є президент, його більшість, його уряд. І фактично він, від нього залежить все в нашій державі. Всі рішення, нічого не заважає ухвалювати рішення. Якщо воно не ухвалюється, то це запитання до президента. Тобто, це, можливо, він сам себе в паску загнав тим самим такими перемогами, але фактично він відповідає за все. І питання в тому, що суспільство, яке таке, знаєте, в ейфорії після цих виборів, не задає питання. На 14 років, 14 годин у нас відповідає президент на запитання журналістів. Журналісти не задають ці питання чомусь. Задають питання там про формулу Штайнмаєра, про якісь побутові речі, а це не задають. Тобто питання ще й до ЗМІ. Чому ЗМІ цим не цікавилися? Особливо, щоб порівняти, як вони цікавилися цим навесні, коли була передвиборча кампанія, а зараз що? Тобто в нас навесні було загальне обурення тим, що люди заробляють на війні. Коли люди гинуть, ми заробляємо. Ситуація півроку проходить, нічого не відбувається, нічого не змінюється, і запитання не задаються. А до речі, а в нас же говорять, що у нас є там якісь там націоналісти, там правий сектор, Азов, там і інші там є радикальні організації. Вони ж прекрасно бачать ситуацію, яка відбувається там. Вони адекватно розуміють, чим це все загрожує Україні. Але ми чомусь не бачимо ніяких там акцій, протестів, вимагань когось звільнити. Ну, вони час від часу виходять на вулиці, але з трохи іншими гаслами. Але я пам'ятаю, все ж таки, Порошенку закидували ляльками. Так це було останнє, що було. І ми розуміємо, що це було в рамках передвиборчої кампанії. Але якщо ми відкинемо передвиборчу кампанію, виходить, в нас як є якісь там націоналісти, але реально, коли вони бачать проблему, вони її що, ігнорують? Яка країна такий теракт? Знаєте, такі в нас націоналісти, очевидно, що вони дуже коровані. Коли потрібно, їх випускають на сцену. Коли не потрібно, їх запускають назад. Ми пам'ятаємо цю суперечку між СБУ і МВС під час передвиборчої кампанії, коли МВС Порошенко скаржився, що МВС проти нього працювала, а СБУ за нього було, знаєте, це ігри, це мушкетери короля і гвардійці. А зараз всі залишилися на місцях, міністр внутрішніх справ залишився той самий, очевидно, все, потреба, спектакль закінчився, всім спасибо, всі свободні, знаєте, от, як в анекдоті. Очевидно, просто немає потреби їх використовувати, вони не виходять. Тобто всіх все влаштовує? Всіх влаштовує, да, абсолютно. Угу. Ну, а якщо ми бачимо, от нещодавно націоналісти вибігли на лінію зіткнення, то я так розумію, що не домовились, яким чином Аваку з Зеленським, і таким чином саме випустили цих націоналістів, вони прибігли туди і встали. Я думаю, що просто питання до націоналістів. Я логіку вашу хочу так от зрозуміти. Я думаю, що ситуація з формулою Штайнмаєра настільки інструментальна, тобто очевидно, що є речі, про які не можуть не реагувати, але знову-таки вони виходять чомусь під певні дати, так би мовити, на ці акції. Там 14 жовтня в нас покривають, ну, треба вийти, да? Є розведення, і тоді вони про себе заявляють. Але питання в тому, що ми знаємо, ми розуміємо, що ситуація на лінії зіткнення тут залежить не все від української сторони, залежить від протилежної сторони. Ну, то там це принципове питання, а якщо українські оборонні заводи ріжуть на метал і вивозять кудись за кордон, це нормально. Очевидно, хтось в справі, хтось в долі, і можна вирішити це полюбовно. Мені тільки так можна пояснити. Пане Віталію, а як от ви прокоментуєте все ж таки такі кричущі факти? Якщо, можливо, вам відомі якісь конкретні факти корупції в «Укроборонпромі», про які ви можете зараз сказати? Заходити в інтернет і там пострить моя річ, те ж саме Бігус, бо всі це знають, всі це бачать, всі це розуміють.
Але чомусь, хай мені хтось пояснить, наприклад, кричущі моменти розкрадання, наприклад, з попередньої влади є заводи, є директор. Кажуть, да, він вкрав там стики, там завод ріжуть. Він звільняється і уходить. Все. Ну, а це, до речі, до якого саме заводу? Та тут багато заводів, дуже багато заводів. Наприклад, це ж саме завод генератор. Перед цим був директор, який умудрився взяти якісь кредитів, там на 60 мільйонів загнав борги. А зараз новий директор, ну, отакий мужик, він пробує, наладжує виробництво. Все, замовлення пішло, але оборонпром чомусь йому не дає замовлення. Тобто йому дуже тяжко, але він пробує ці кредити гасити. Ці борги гасити. А що до того директора, який набрався тих кредитів, там все може є якась справа, там військова прокуратура? Так чи кожні два роки, подивіться, візьміть статистику цих заводів, прийшов директор, не зрозуміло, як їх назначають. Це теж тайна покрита мраком. Як їх призначають, не зрозуміло. Він прийшов, хто, що, ніхто не знає. Рік покерував, яким чином видали кредити, державні ж установи видали кредит. Хоч вони не мають цього права робити. Береться цей кредит і уходять. А потім приходять і кажуть, ну, ця ж площадка вже, ви ж нам винні. Ми тут забудовувати будемо. Треба ж борги віддавати. А, тобто, я так розумію, є дуже багато територій, землі. Схема дуже цікава. У держпідприємств. І таким чином заганяють підприємства в борги, щоб відбирати землю, відбирати підприємства. Тобто, розкажіть більш детально про ці схеми, як вони працюють і яким чином, і хто за цим стоїть, ну, з вашої точки зору. Ну, я, чесно, не знаю, хто за цим стоїть, але «Укроборонпром» це розуміє. Тому що всі погодження проводить «Укроборонпром». Наприклад, якийсь там завод заключає договір чи якийсь контракт, «Оборонпром», сам концерн, має погоджувати. Якщо він бере так же само якийсь кредит на якийсь розвиток, хоча я розумію, що це «Укроборонпром» має виділяти кошти. «Укроборонпром» не виділяє, він зі сторони бере кредит цей, заганяє завод в борги і уходить. Все. А потім «Укроборонпром» розводить руками, при тому, що йому виділяються кошти. Тим більше концерт може це погасити, це копійки для нього. Він це не робить. З «Маяком» як було? Так же саме. З «Буревісником» так же саме було. Їх порізали. Тобто, таким чином, якась, з вашої точки зору, послідовна політика по ліквідації оборонних підприємств України. Так схема одна та ж сама. Дали якихось, незрозуміло, хто на що дав кредит, потім кажуть, ну, віддавайте гроші. А на що давали, ніхто не розуміє. Тобто були гроші, були кошти виділені, на що – незрозуміло. Теж тайна покрита мраком. Цілком таємно. А потім не цілком таємно приходять застройщики. От подивіться, у нас київські площадки дуже багато застроюють. Це бувше підприємство. Бувше військове підприємство. І це все хвиштовує? Тобто... Ну, будують же ж. Все нормально. Будинки будуються. Особливо, подивіться, зараз не зрозуміло, що з Патоном буде. Те ж саме. Ну, там дерева вже ростуть на даху. Ну, це, знаєш, поріжуть скоро. З іншого боку, ми бачимо, що відбувається в парламенті, коли парламент голосує за скасування списку об'єктів, які не підлягають приватизації. Там тільки на цей список подивитися і зрозуміло, що пропонується зараз зробити. Тобто все розпродати, нацарювати рублівство і втекти. Так. От вся філософія, так мовити. Ні, я розумію, дуже багато підприємств, які, наприклад, ще при радянській владі, виробництво це вже не потрібно. Ну, так його ж можна рефінансувати, або віддати тим, хто хоче, наприклад, в оренду, або модернізувати під щось інше. Виводьте його з концерну, ну концерн же ж не виводить. Тому що на ці пустишки, це можна сказати, кладбище, могили, на них виділяються кошти. На них виділяються кошти на концерт, але вони навіть не розвиваються, то що розвивати? На маяк, який порізаний. Так його там нема. Буревісник теж саме порізали. Ну, то, по суті, є завод, який вже порізали. Ну, я хочу зрозуміти це, просто. Це мертвих заводів, так називаємо, Дмитрію, в «Укроборонпромі», наприклад, там 120 підприємств. Для оборонки, можна сказати, мертвих, це підприємств 60. Вони не виробляють вже для оборони нічого. Але вони є в концерні, і їх не відпускають. Ну, для чого? Там повинні бути якісь співробітники, вони ж отримують зарплатню, щось роблять. В середньому дуже там відсотків 30, у яких заборгованість вже деяких по 2-3 місяці, а є пару заводів, у яких заборгованість вже по 2 роки. Але на них кошти ж виділяються в «Укроборонпром». І вони мають платити членські взноси в сам концерт. Але чомусь для різних підприємств різні взноси. І «Укроборонпром» має, як концерн, налагодити роботу, тобто дати їм роботу, тобто з контракти. Але для деяких є, наприклад, бронетанковий чомусь, що Житомирський, що в нас є, Ленська кузня є,
Миколаївський завод. Ну, це, що в концерні наших, як кажуть, попередників, то есть, в самому їхньому концерні, то є. А іншим не дають роботи, ну, навіщо? Простіше популярно. Тобто це якась послідовна політика знищення деяких підприємств. А якщо підприємство, слово, ну, не то, що знищили, вони вже до цього знищені були, але на них виділяються кошти. Як Ленінська кузня, вони працюють. Це знову-таки, політика не... не свідомого знищення, а спроба просто вкрасти гроші. Ну, да. Звичайно. Тобто, це, скажімо так, побічний ефект від того, що крадуть гроші. Якщо... якщо гроші, замість того, щоб йти на розвиток виробництва, крадуться, то, очевидно, до виробництва воно не доходять. Очевидно, воно розкладається само по собі навіть. А оскільки це ще і активи певні, і земля, і все інше, то це на цьому теж хочуть активи заробити. Активи хороші. Там, да? В деяких там 10-15 гектарів землі – це Київ. Угу. Ну, чому б не забрати? Дивіться, якщо там, наприклад, виділяється на оборонпром, там на оборонку там 100 мільярдів, грубо говоря, там 100 підприємств. Зараз 60 підприємств відправити, сказати, вони нам не потрібні, тоді 100 мільярдів не будуть виділяти. Кажуть, на що вам? У вас 40 мільярдів, будемо вам 40 мільярдів відправляти. Тобто, наприклад, половина бюджету цього, може, дійсно йде на оборонку, а половина йде на пустишки. Угу. Все нормально, все добре, всі мовчать. Зрозуміло. І в нас є позиція п'ятого президента України Петра Порошенка, який вважає затримання екс-першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони та його колишнього соратника Олега Гладковського, Свинарчука, феєричним видовищем нової влади. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Втім, прізвище Гладковського Порошенко не називав, а його пост у соцмережі був присвячений проєкту бюджету 2020 року, який сьогодні розглядає Рада. Ще з римських часів популісти при владі завжди керують за правилом хліба та видовищ. Коли не додають хліба, то годують шоу. Феєричними затриманнями можна зривати оплески. Але до першого антракту глядачі побачать, що в театральному буфеті порожньо, написав Порошенко. Пане Олексій, як ви можете прокоментувати таку позицію президента, хоча ми всі розуміємо, що, добре, що такі самі театральні затримання відбувалися за його каденції, і нічого не змінилося? Відсутність прізвищ, в принципі, дозволяє застосувати ті самі слова до самого п'ятого президента і його дій на посаді президента. Тому що ми знову-таки ми бачили, що хліба не вистачало. Оце компенсувалося видовищами, які, ну, власне, вся передвиборча кампанія була побудована на видовищах. Це не питання хліба, армія, і на фізикал, мова, це, віра, це не намазати не можна на хліб, так умовити. Ну, віра, армія, віра, мова. Це був саме феєричне шоу. Ну, єдине, що публіка, очевидно, не оцінила. І будь-якому, знаєте, актору, якого освистали, йому трохи образливо, да, що хтось інший зриває оплески. З іншого боку, ну, це і питання до нової влади. Знаєте, як казав Ейнштейн, що найбільша дурниця в світі – це повторювати те саме і очікувати іншого результату. Поки що нова влада йде повністю шляхом старої влади. Вона повторює її навіть в деталях дії старої влади. І очевидно, що на інший результат розраховувати не доводиться. Безумовно, можливо, тут актори кращі, знаєте, сценаристи кращі. Але, скажімо так, фабула залишається тією самою, і результат буде, можливо, трохи пізніше. Знаєте, перші роки Порошенка виглядав нібито красиво на публіці, і публіка ніби його оцінювала високо. Але, знову-таки, через кілька років довелося відповідати, і виявилося, що відповідати нічого. Ну, з вашої точки зору, як так сталося? Коли ми бачили, що 5 років розкрадалися бронепідприємства, ми всі бачили оцей контракт, який опублікував пан поважний юрист Андрій Портнов у своєму телеграм-каналі та на офіційному сайті щодо факту перерахування коштів на панамські офшори для того, щоб з бюджету Укроборонпрому, по суті. Тобто, ну, яку військову техніку можна закуповувати в офшорних зонах? Ну, поясніть мені, будь ласка, я цього не розумію. Питання полягає в тому, що, знову-таки, якщо щось працює, то, очевидно, комусь це вигідно. Якщо схема, яка критикувалася, викривалася під час передвиборчої кампанії як незаконна, як корупційна і так далі, вона продовжує працювати, очевидно, просто з'явилися інші бенефіціари цієї схеми.
Тільки так можна пояснити. Бо, знаєте, казали, що в нас немає грошей на вирішення якихось проблем, тому що крадуть. Час проходить, гроші не з'являються. Нібито, якщо перестали красти, то, очевидно, десь мають з'являтися гроші. Але вони не з'являються. Навпаки, грошей стає менше. То очевидно, що вони просто пішли в інші кишені. Інакше пояснити це не можна. Але навіть якщо вони пішли в інші кишені, ми все ж одно бачимо ситуацію, коли, по суті, головний організатор корупції в «Укроборонпромі», ну, не міг Свинарчук, Гладковський, якимось чином, ну, сам там робити і без п'ятого президента. Але ми бачимо, як президент отак з пафосом критикує Зеленського за от такі затримання. Тобто, ну як це зрозуміти? Ну я не розумію. Тобто, логічно, ну це генеральний прокурор, секретура Зеленського. Тобто, в нього у руках по суті уся влада. Але нічого, по суті, якимось чином не змінюється. Тобто і зараз я от дуже не певен, що на суді йому якусь безальтернативну запобіжну міру візьмуть в якості тримання під вартою. Можливо, але з іншого боку, ми бачили те ж саме при Порошенку. Луценко був його прокурором, це очевидно. Потім він там щось почав трохи там коливатися з лінією. Але жодної справи проти Порошенка він так і не порушив. Тобто... Він порушив проти попередників влади. Попередників. Ми бачили багато заяв. Навіть цього немає. Було... Навіть проти попередників нічого не порушив, по суті. Очевидно, що можливо і буде. Ну, зараз почалося, так би мовити, коли трохи перепекло. Але це не гарантує, що це буде результат. Пам'ятаєте, що, до речі, згаданий Портнов. Його проти нього санкції вводили, казали, що він великий корупціонер. Що йому знайшли проти нього і вкрав самого себе зарплатню. Тобто я боюся, що і з цими звинуваченнями може бути те саме. Чому? Тому що, очевидно, політичної волі для того, щоб це розкривати, очевидно, немає. Очевидно, є якісь інші інтереси, які не дозволяють, а принаймні створюють спокуси цього не робити. А як ви вважаєте, чому так сталося, коли, от, по суті, команда корупційна, яка була 5 років і яка ну, якимось чином все ж таки керувалася і контролювала всі оці корупційні схеми в «Укроборонпромі», проти них зараз жодної, ну, фактично жодної справи, але навіть Гладковського затримали і не факт, що його посадять. Ну, не факт, раз. В «Укроборонпромі» щось змінилося? Топ-менеджери змінилися? Ну, керівництво може змінилося, а топ-менеджери, як були, так є, як управління заводами було, старе, воно так і є. Воно так же саме і лишилося. Туди ж ніхто не копнув. Це зараз кричущі факти, то, що там Гладковський розказував, там Бігус інфо і ще деякі журналісти. Так це ж верхушка айсбергу. А його що копнути? Ну, подивіться, коли, пам'ятаєте, затримали на хабарів 470-450 тисяч доларів за те, щоб поставили на посаду, ну, на керівну, на якусь там, ну, на середню посаду в «Укроборонпромі». То про що ми говоримо? Якщо людина платить півмільйона доларів для того, щоб його поставили на якусь посаду в концерні, на невисоку посаду, то для чого це робиться? Щоб заробляти 20 тисяч гривень? Чудно. Дякую. І маємо телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Ви в ефірі, слухаємо вас. Алло. Ви в ефірі, алло. Слухаємо вас. Так, слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Я вас слухаю дуже уважно і часто. І мене інтересує питання. Доки маємо знущатися над людьми і над нашими хлопчиками, там, де вони воюють? Але хто може відповісти? Ви, якщо не годні нічого зробити, в мене, наприклад, є план. Я би зміг. Я написав президенту листа. Ніякої відповіді немає. Коли ми маємо добути мир? Дякую, ваше питання зрозуміло. От, пане Віталію, як ви можете прокоментувати і чи відповісти на от це питання громадянина України? Ну, відповіді від президента не буде. Чи на пропозицію, як правильніше в цій ситуації? Доки не домовляться з введенням військ Володимир Зеленський, доки воно там буде гинуть хлопці. Тут, ну, іншої альтернативи нема.
одна альтернатива – це просто в першу чергу зараз зробити мир. Тому що гинуть, дійсно, гинуть хлопці і дуже багато загинуло. І чомусь ніхто не відповідає. Не за Іловайськ до сих пір, не за ту висотку, яку брали. Ну, взагалі, ну, 13 тисяч людей загинуло. Ну, хтось має відповідати за це? Це тільки офіційні дані. Ну, не офіційні, це 1030-35, я думаю. Добробати теж саме, наскільки я хлопців знаю, їх просто не рахували там. Ти, що через воєнкомат, да, а ті, що пішли добровольцем, там перші там, 3-4 місяці, їх же ніхто не рахував. Спалили і спалили, все. Зарили, вибачаюсь, безім'яний йде і все. Їх же ніхто не рахує. Ну, за це ж має хтось відповідати. Ну, за це ж ніхто не відповідає. Популізм, да, розказують, ходять мітинги, от ті такі, там ультраліві, ультраправі. Ну, хай мені, от, покажіть мені хоч одного з керівного посади, там, з Буші, чиї діти, чи хоч племінники були там. Я ні одного не бачив, ну не знаю, хто там ні, був. Ні, ми бачили там Турчинова син, там з'їздив на фотосесію. На два дні, так, на два дні. Дуже багато суддів люстрацію прийшли, особливо підписки були. Прийшли, три дні посиділи. Але якщо ми бачимо, там де якісь поранення отримали, ні, такого немає. Тобто, ну, гинуть і отримують поранення чомусь не сини конкретно високопосадовців. Вони туди просто не їдуть. Ну, це популізм, що от ми то, от ми то. Ну, так їдьте туди, в першу чергу. Покажіть приклад. Ну, ніхто ж не їде. Їх же ж там нема. Простіше всього тут в Києві сидіти. Хай з'їздять туди хоча б на пару місяців, посидять там, ну, в багнюці по коліну, і потім, може, якісь, ну, якісь зміни будуть. Ну, а так, коли тут сидіти, розмовляти, це все, знаєте, це просто популізм. От і все. Тобто ви все-таки думаєте, що політикам і чиновникам потрібно їхати спочатку на передову, звичайно, місяць-два, звичайно. А потім тільки на посаду? А потім на посаду! Ну, цікаво, я думаю, цікава пропозиція. Ну, тільки не в тил там сидіти, а на передову, так, да, на 2-3 місяці. Там хороші бронежилети, хороші автомати, хороша зброя. Ну, хай. До речі, я думаю, що, можливо, хтось із партії Зеленського там, чи депутатів нас дивиться. І був гарний законопроект з цього приводу. Я думаю, люди б його підтримали. Пане Олексію, а все ж таки, як ви можете прокоментувати чи відповісти на питання нашого телеглядача? Все ж таки, який дієвий механізм? От пан Віталій все ж таки запропонував от механізм, який можна умовно реалізувати через Верховну Раду. Пане Олексію, як ви прокоментуєте? Питання в тому, що зараз ми рухаємося в протилежному напрямку від того, щоб вирішити цю проблему, саме тому, що для того, щоб розслідувати якісь речі, в цьому мають бути зацікавлені люди, які розслідують ці речі. Чому в Сполучених Штатах це незалежний прокурор, який займається справою президента, да, коли там імпічмент хочуть оголосити і так далі. Тому що ця людина, яка зацікавлена в тому, щоб щось знайти. А коли всі підконтрольні, знаєте, всі, коли владу контролюють ті, кого ця влада призначає і перед ким вона звітує, то розраховувати, що хтось буде розслідувати справи цієї влади, це, ну, щонайменше наївно. Да? Можна писати листи. Mm-hmm. Абсолютно щирі люди, коли сподіваються, що написавши лист, вони щось змінять. Але питання в тому, що це кругова порука. І замість того, щоб створювати ці, ну, противаги, да, баланс, взаємний контроль, ми зараз йдемо по шляху з концентрації влади в одних руках. З іншого боку, принаймні, ми знаємо відповідального за те, що відбувається в країні. Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло. Так, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. От я хочу питання задати цьому панові, що ліворуч і два. Ліворуч, добре, пану Віталію, так. Пане Віталію, а чому ви говорите про якихось людей, хто не був на передові? А чому Зеленський ухилився від мобілізації, не був на передові? Чому прем'єр-міністр не був на передові? А зараз керує країною і дає якісь вказівки? Ну, от я хочу спитати, чому вони не були на передові? От вони зараз розказують, як треба це все звести, як треба армію керувати, але на передові ніхто не був. Наприклад, в Ізраїлі всі мають проходити службу. Всі. Ні, при чому тут Ізраїль? Ви мені про Ізраїль не говоріть. Ви говоріть про чинного президента України, головнокомандуючого. Чому він не був на передовій? Він взагалі не знає, що такі війська. Він взагалі не був в Збройних силах.
Питання зрозуміло. Почекайте, ну це ж трошки інше. Його вибрали президентом. Питання зрозуміло. Я думаю, цей коментар не стосується конкретно гостя. І, ну, от, ну, власне, я... так. Що люди обирають такого президента? Просто тут треба зрозуміти. Він в армії чи не був. Спочатку нашим телеглядачам треба пояснити, що наші гості не мають ніякого відношення до Зеленського. І, ну, це головне. Тому я не знаю, яким чином навіть пане Віталій може прокоментувати. Це у пана Зеленського треба спитати. Був не в мене. Ну, пан Порошенко теж не був. І що? Ні, він, здається, служив. Я маю на увазі, коли почалася вже ось громадянська війна на Україні. Там не був. Пане Олексію, як ви можете прокоментувати от таку позицію нашого телеглядача? Тобто, от, ну, як ви вважаєте, правильно, коли от президент повинен там на передовій в окопах провести якийсь час, щоб він розумів, як там реальна ситуація? Правильно, коли люди, коли йдуть на вибори і голосують, вони це враховують, так? Вони мають, коли голосують за когось з кандидатів там, на посаду президента чи в парламент, вони мають бути свідомими в виборах. Якщо вони спочатку голосують за цю людину, а потім кажуть, а він не був в армії, то питання в тому, що ж ви за нього голосували. Ні, ну я думаю, що саме наш цей телеглядач не голосував, ну мені так здається, за пана Зеленського. Він це ну, голосував, голосував, не голосував, це вже таке питання. Да. Питання в тому, що є процедура. Що в законі було прописано, як чому тут Ізраїль? То саме тому, що в Ізраїлі для того, щоб займати якусь посаду, має пройти через армію. Це законом визначено. І по-друге, за людину, яка ухиляється від виконання військового обов'язку, просто виборці не проголосують. У нас не працює ані закон, ані власне усвідомлення громадян. Обирають за іншим знаком. Хто краще говорить, хто красивіше виглядає, хто викликає більше довіри. Ну от ми отримуємо такий результат. Дякую. І до інших тем. Парламент відокремив ГТС незалежного оператора газотранспортної системи України, має створити до кінця року. Відповідний документ пройшов перше читання у парламенті. Новостворений оператор може належати винятково державі. Його рішення щодо використання, експлуатації, обслуговування, планування, розвитку та фінансування мають бути абсолютно незалежними. Планується, що оператор ГТС буде одноіменна компанія «Оператор ГТС України». Її виведуть із складу групи «Нафтогаз» і переведуть у власність та управління компанії «Магістральні газопроводи України», які підпорядковані Мінфіну. Сьогодні у «Газпромі» назвали умови для нового контракту з Україною. Голова «Газпрому» Олексій Міллер зазначив, що за новим контрактом ціна газу для Києва при прямих поставках може бути нижчою за нинішню на 20%. Продовження ОСЖ-контракту на транзит газу з Україною буде єдиним шляхом, якщо Київ не створить незалежного оператора ГТС, заявив голова «Газпрому» на зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації, повідомляють РІА Новини. Пане Олексію, як ви можете прокоментувати таку позицію «Газпрому», яким чином все ж таки Україна буде вирішувати питання щодо транзиту російського газу у 2020 році? Ну, мені важко пояснити позицію «Газпрому», тому що вона, звичайно, продиктована тим інтересом, що «Газпром» хоче продавати Україні газ і заробляти на цьому, але як найбільше газу. А з іншого боку, не хочу брати на себе зобов'язання по транзиту газу через українську територію, тому що в такому випадку він втрачає, він змушений платити. Тому будується і Північний потік, і інші обхідні газопроводи. Це, до речі, так, щодо обхідних газопроводів, сьогодні тестувався і наповнювався газом Турецький потік. Так. І це означає, що вже через місяць-два він буде експлуатуватися. Тобто вже реально один шлях обхід України, він вже побудований. Тобто, яким чином ця ситуація може вплинути на Україну? Питання в тому, що ми 5 років чуємо про те, що ми
злізли з російської голки, що ми не отримуємо російський газ, хоча всі розуміють, що це російський газ, який, більше того, він навіть не заходить на європейську територію, просто зараховується, і ще на цьому заробляють гроші посередники, через яких проходять ці фінансові потоки. Замість того, щоб виробити стратегію, що робити з українською ГТС, розуміючи, що Росія не зацікавлена в використанні і буде будувати обхідні газопроводи, можна збільшувати власний видобуток і завантажувати газотранспортну систему, наприклад. Або якісь інші, але це має бути стратегія, яка... Забезпечити економіку, забезпечити населення, потім, можливо, і продавати, чому ні. Власних запасів України вистачає, але для цього треба розвивати видобуток. Насправді, коли підвищували тарифи, нам розповідали про те, що це нам конче потрібні кошти для розвитку власного видобутку. Але тарифи підвищили, видобуток падає при цьому. Тобто, знову таки... Короче, цікава ситуація. Да. Роками підвищували ціну, якийсь фонд, ці кошти йшли, тобто вони в цей фонд називається кишеня. Підвищувати все ж таки видобуток, там модернізувати обладнання. А ми зараз знову розуміємо, що попередники щось не туди відправили ці кошти, їх якось вони якось зникли. А зараз відповідати за це все теж ніхто не буде. Тут безумовно, логіка та ж сама. Якщо пропонують людям, що робити з тими ж тарифами, кажуть, у нас є видобуток власного газу, ми можемо забезпечити повністю себе цим. Для того не треба ніяких коштів додаткових, просто не треба платити за це надмірну ціну. Не треба, треба обмежувати на рентабельність. Зараз рентабельність 300%, обмежити хоча б 30%. Це теж велика сума. Але замість цього ми чуємо, що нам то МВФ не дозволяє це робити, то ще щось. Розумієте, коли вигідно, коли на цьому заробляють, то можна вигадати багато дуже пояснень, які будуть красиві, гарні і так далі, але робити це ніхто не буде, поки на цьому заробляють. От я так би сказав. Дякую. Пане Віталій, а от прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася у нас в Україні. Якщо ми просто от подивимося на цю новину, яку зараз я от озвучив, виходить, що пан Міллер каже, то якщо будуть прямі договори з Україною, ціна впаде на 20-30%. Тобто, таким чином, пан Міллер, по суті, прямо каже, що, хлопці, навіщо вам на офшори витрачати ще 20-30% бюджетних коштів? Давайте, ви просто будете менше платити за газ і отримувати цей самий газ, але без оцієї прокладки закордонної. Як зрозуміти цю ситуацію, коли у нас по законодавству записано, що Україна країна-агресор, а ми бачимо от таку позицію, яка, по суті, зменшує навантаження на бюджет і дає можливість отримати дешевший газ. Це якось не сходиться, якийсь дисонанс. Просто. Бюджет – це бюджет України, а офшор – він одної, двох, трьох людей. От і все. Простіше на офшор на 2-3 людини загнати, чим ділити на всю Україну. От і все. Дуже просто. Я не розумію, який сенс виводити з Нафтогаза ГТС і потім знов якісь руки її віддавати. Це для чого? Щоб знову прокладку якусь зробити? Для чого це робиться? Поясню, я ж не можу цього зрозуміти. Який в цьому сенс? Вивести з Нафтогаза і віддати іншій структурі. Щось зміниться? Що зміниться з цього? Хай мені пояснює. Дякую. І в нас є дзвінок від нашого телеглядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, здравствуйте. Так, слухаємо вас. Шановні гості ефіру, шановні ведучі, дуже приємно, що я подзвонився до вас. Постараюся вже кимати раз і не завжди молчається. Я ведь йду просто від телевізора, молчуєш. Так. Ви в прямому ефірі. Сформулюйте, будь ласка, своє запитання, бо у нас дуже мало часу. Добре, я дякую. Ще раз сформулюю під питання. Хлопці, я учасник Майдану, я з Тернопільської області. І я учасник Майдану, дивлюся на те все, що там зараз, що проходить. Я підтримую, на ній день підтримую
нашого президента. Але стоїть одна питання золоте. Дуже важливо, слухайте, будь ласка. Так, так, слухаю. Чому, якщо зараз наші країни, які підтримували розгрузлення нашої країни, як війну, мається на увазі атомної зброї, чому вони зараз не захищають нашу країну? Чому ми трепимо? Тому ми не можемо зараз за 6-7 місяців збудувати атомну бомбу заново. Дякую, ваше питання зрозуміло. Дякую. Пане Олексію, ну тут я так розумію, йде мова про Будапештський меморандум щодо гарантій безпеки. Але ну я так розумію, що Британія, США та Росія не ратифікували цей договір. Якщо я не помиляюсь, там питання не в тому, що не ратифікували. В самому документі йдеться не про гарантії, а про запевнення. Це досить це різні речі, про що завжди наголошують і британські дипломати, і американські дипломати, коли їх запитують. Тобто саме по цього приводу вони не хочуть. Знаєте, як в анекдоті про те, що знаєте, про я мов, коли Господь каже, я можу тобі допомогти виграти лотерею, але ти хоча б купи лотерейний квиток. Знаєте? Так. Тому питання в тому, що Україна не використовувала навіть ті механізми, які в неї були за цим Будапештським меморандум. Президент Порошенко розповідав, що він нічого не вартий. Замість цього підписали Мінські угоди, які не варті, набагато більше варті, ніж Будапештський меморандум. Але фактично він загнав Україну в такий формат, в якому Україна завжди знаходиться в упослідженому стані. Тому під час цієї кампанії передвиборчої ми багато чули від різних кандидатів, в тому числі і від команди Зеленського, про те, що буде активізована робота з Будапештським меморандумом, Будапештський формат або оновлення Будапештського формату. Зараз пан Єрмак про це каже, але насправді нічого не змінюється. Він каже, але з Британії і США якось немає ініціативи щодо бажання йти. Питання в тому, що ініціатива має відбуватися з боку України. Розумієте? Про це треба говорити, про це треба вести розмови і так далі. Але якщо вона одностороння, це шлях куди? Якщо США та Британія прямим текстом каже, що альтернативи Мінську немає, крапка. Питання в тому, що треба використовувати всі можливості. Ні Британія, ні Сполучені Штати не сказали, що ми не будемо виконувати Будапештський меморандум. Вони кажуть, ні, ми те, що ми його підписали, ми не виходимо з нього і так далі. Пам'ятаємо історію про так званий Женевський формат, коли залучали американців і так далі. Просто Україна не активна в цьому, розумієте? От в чому проблема. Знову таки, треба залучати всі можливості, які є в Україні для цього. З іншого боку, дуже просто запропонувати, що Україна може відновити ядерну зброю. Насправді це... Розумієте, навіть якщо її відновити, це дуже дорого, це по-перше. До речі, пане Віталію, яким чином можна відновити зброю, якщо більшість оборонних заводів порізали на металл? По-перше, це трошки інші інституції. Наприклад, стратегічно війська можна відновити, але це дуже дорого. Ми її зараз не потягнемо, у нас інституцій цих вже нема. Тобто Академії наук цих вже нема. А по-друге, якщо б ми навіть відновили, ми де її на Донбасі використовувати будемо? Для чого? Ми будемо... Ми на своїй території можемо? Знову-таки, треба використовувати всі можливості, які є. Зараз ситуація така, що перепинив дію фактично договір про ракетні озброєння. Україна може сказати, Україна є ракетні технології, Україна може це використовувати. І навіть в дипломатичній грі казати, що якщо в нас немає гарантій, то ми будемо розвивати ці технології. І це серйозний аргумент для того, щоб викладати його на стіл і вести перемогу. А ми зараз не розвиваємо ракетні технології? Ні. Ракетні технології розвиваємо, але стратегічні – це трошки інше. Це з одного боку, з іншого боку, ми не використовуємо це як дипломатичний козир. Так. Та ж якби вона у нас була, де ми її застосуємо? На Донбасі? Угу. Чи проти кого? У нас же ж ворога, наче кажуть, нема. Угу. Дуже цікава позиція. А от якщо ми все ж таки дивимось на Будапештський меморандум, то там же все ж таки є і Росія.
Так. І позиція цієї держави, вона теж дуже буде домінуюча. Десь ну, на тому, що рівні, та, в нормандському форматі Росії немає, вона теж є вона в нормандському форматі. І безумовно, як, яким чином можна вирішити конфлікт, розв'язати конфлікт з Росією не без її участі. Тобто ви погоджуєтеся, що наприклад, якщо США та Британія каже, ми будемо виконувати Будапештський меморандум. Якщо вони почнуть його виконувати, це буде означати ядерну війну, яка буде... Ваше, в меморандумі написано, що вони будуть... Ні, якщо ми будемо вважати, що вони почнуть його виконувати. Це конкретна ядерна війна, коли закінчиться просто все, виконання що живе на землі. Виконання меморандуму... Ну, так я розумію. В меморандумі написано, що в разі загрози для України використовуються дипломатичні механізми. Сідають за стіл переговорів. Тобто... Мінські домовленості, все нормально, це в рамках Будапештського меморандуму. В Мінській домовленості це в рамках нормандського формату, де Німеччина і Франція. Питання, щодо Будапештського меморандуму, що Мінський, теж сіли за стіл переговорів і почали якимось чином вирішувати питання. Абсолютно. Звичайно. А в чому полягає дипломатія? Тобто різниця, що в цьому форматі, що в цьому немає? Ні, різниця в складі, що за одним столом сидять. Просто там ми з Францією і Германією сидимо, там буде за столом США і Британія, яка займає досить визначену позицію, в тому числі і щодо вирішення конфлікту на Донбасі. Принаймні, якщо ми порівняємо заяви британських дипломатів і дипломатів німецьких, то можна відчути різницю. Ну, як ваш короткий коментар, у нас там 20 секунд до кінця ефіру з цього приводу. Ну, це якщо переміни між слагаємо суми не змінюються, чи як? Ну, як це коментувати? Ну, по-перше, дивіться, на рахунок війни, у нас є оголошена війна? Ні. У нас так називаємо гібридна війна. Всі розуміють, що Росія агресор, всі кажуть, Росія агресор, але у нас вона гібридна. У нас є закон, що вона агресор. А війна є? Ну, офіційно нема. Про що ми зараз говоримо? Спочатку, може, ми оприділимося, з ким у нас війна, тому що у нас так же само можуть в країні дуже просто вести чрезвичайний стан в 10 областях. Ну, чому так? У 10 областях ведуть стан і все. Дякую. І дякую нашим гостям за змістовну розмову. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!